Коли ракета влучила у будинок, власниця тварин Катерина Васько знаходилась у під'їзді. Відразу кинулась до тварин, щоб перевірити їхній стан після вибуху. Вона прямо в дом попала. От за стінку. Там сусідня квартира за стіною. В кришу. Стіни посипались, і ще говорили, що може потолок обвалитися, там опорки поставили. Ну, все дуже печально. Балкона нету. Там оконну раму винесла, там нету окна, все стекла, все повивало. Тварин, які опинились під завалами, діставали разом із рятувальниками. Уламками поранило двох котів та зеленого пітона на ім'я Лаймі. Ось тут от був тераріум, тут була тумба, тут був тераріум. Тераріум розлетівся в дребізги, тут був великий контейнер з пітоном, його теж нету, в дребізги розлетівся, тут ще один був контейнер з пітоном. Пострадал зеленый питон. Из хвостика достали осколок стекла, и ближе к голове была рана до мяса. Один котик, у него была раненая голова вся, поцарапанная, а у другого котика попал осколок, походу, в щечку, но осколка не нашли. І у нього була пухша щека. Зараз дівчина разом із тваринами мешкає у друзів. Зелений пітон перебуває на лікуванні в міні-зоопарку міста. Йому призначили антибіотики та мазі, слідкують, аби не було загнивання ран. Інакше є ризик ампутації кінчика хвоста. Що робити далі з житлом, Катерина Васько поки не знає. Втім, продовжує розбирати завали. Карина Голунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.